8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Запалені лампадки, квіти і спогади. 18 лютого миколаївці вшанували пам'ять українських бійців, які 3 роки тому загинули під Дебальцевим. Біля меморіалу учасників АТО «Струни пам'яті» зібрались військовослужбовці, волонтери, друзі, родичі тих, хто 2015-му у тому Казані віддав своє життя за Україну. Тетяна Сокуренко прийшла сюди, аби вшанувати пам'ять сина. Її Роман – один з тих, хто не повернувся з Дебальцевого казана. Жінка розповідає, син до останнього приховував від неї, що йде до зони бойових дій добровольцем. А їй досі важко згадувати і розповідати про свого хлопчика. Він любив котів, він любив квіти. Улибка у нього. Навіть в 14-й школі він займався. І він зайняв серед дівчинок і серед мальчиків. Міс Улыбка, школа 14, в 8 класі. Ко мені він був завжди добрим, внимательним, завжди переживав. Мені дуже не вистачає його. У 2015 році під Дебальцевим відбулись одні з найжорстокіших протистоянь. Російсько-окупаційні війська продовжували атакувати українських захисників навіть після того, як в Мінську були підписані угоди щодо припинення вогню. Лише з 15 до 18 січня 2015 року, за офіційними даними, там загинуло 110 військовослужбовців. Ще майже 300 були поранені. Тяжкі часи, коли і ти сам не стоїш на місці і чуєш, яка інформація там, і особливо, коли ти знаєш, що там твої знайомі є, ну, тяжко було. Зі слів тих, хто там був, там творилось пекло і ну, важко сказати, скільки людей там загинуло. Сподіваюсь тільки, що колись за це понесуть покарання ті, хто в цьому винен. Згадати героїв зібралось кілька десятків миколаївців. Зі свічок вони виклали слово «пам'ятаємо» і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. За офіційними даними, за місяць протистояння з 18 січня по 18 лютого 2015 року під Дебальцевим загинуло 179 українських бійців. А Миколаївщина втратила 2 своїх синів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. Миколаївський фристиліст Олександр Абраменко здобув перше українське золото на зимовій олімпіаді в Пхенчхані. Шлях миколаївського спортсмена до перемоги був непростим. Переживали за Олександра. Він після першої кваліфікації показав лише 9-й результат, який не давав права вийти напряму в фінал, але в другому фіналі він виконав досить непоганий стрибок на тому ж рівні і вийшов в фінал з четвертим результатом. Таким чином Олександр Абраменко пробився до фіналу Олімпійських ігор 2018 в лижній акробатиці, а 18 лютого у вирішальних змаганнях бездоганно виконав всі елементи і став переможцем. У бібліотеці імені Марка Кропивницького Національне товариство Білорусі «Голос Радзіми» представило до уваги гостей і відвідувачів літературно-музичну композицію «Родная мова, матуліна мова». Тут звучали вірші та пісні білоруською мовою. Подібне свято Національне культурне товариство організовує щороку в рамках Міжнародного дня рідної мови. Білоруська мова вже становиться популярною і так само, ось ми, наприклад, у своїй суполці ще розмовляємо на білоруській мові, коли приходимо на репетиції, коли збираємося разом на днях народження, у таких дружніх компаніях з великим задовольненням навчимо ось такої простої білоруської мови на битовому рівні. Всі бажаючі мали можливість ознайомитись з книжковою виставкою. Це художня література, путівники Республіки Білорусь, газети, все білоруською мовою. Для гостей свята виступали учасники фольклорного ансамблю «Родне напєви». Вони виконували розважальні та ліричні пісні, танцювали. Крім цього, виконували вірші білоруських поетів. Між ніг дорожкою сліпою іду я мірною ступою і розглядаюся кругом. Під ясно-синєю страхою, чиєюсь дбалою рукою, збудовав мені просторний дом. Приймали організатори свята подарунки від гостей. Члени товариства отримали почесні або білоруською гоноровані грамоти посольства Республіки Білорусь в Україні. Мені дуже приємно було прийняти участь в даному мероприятии.
Очень душевная, теплая обстановка, очень творческий коллектив, с любовью относится и к белорусской мове, и к Україні, і к нашим слов'янським традиціям. Також звучали привітання від голів національних товариств нашої області. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось вже по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.